Артистів, працівників музеїв та бібліотек, режисерів, хореографів сьогодні вітали з їх професійним святом – Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва і творчості. Так, грамотою голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради за високі професійні досягнення нагородили чимало достойних людей у цій сфері. Так, серед них був головний бібліотекар бібліотеки імені Олеся Гончара. У нас в бібліотеці така дуже потужна зараз інформаційна робота. Це і наш великий сайт, портал бібліотеки Гончара, це Фейсбук, це Інстаграм, це Ютуб канал. Підписників у нас там декілька тисяч в різних соцмережах. Хотілося TikTok, поки що. Ми ще обдумуємо це. Як і водиться, в цей день було багато квітів і відзнак. Але у професійне свято не лише вітають, а й окреслюють подальші плани та ідеї. І, звичайно, дякують за працю. Адже саме культура є дуже важливою сферою у нашому житті. Щиро хочу привітати всіх працівників культури з їх професійним святом. Знаєте, умови дійсно, вони такі дуже складні. На сьогоднішній день наші там і музеї, і бібліотеки, і особливо такі видовищні якісь заклади, вони опинилися в умовах пандемії в дуже обмежених якихось своїх можливостях. Впевнений в тому, що дуже багато віршів, дуже багато пісень, дуже багато якихось художніх творів народилося якраз в умовах пандемії, в умовах обмеженого якогось пересування. Люди мають більше часу, для того, щоб творити. Кожен день стараємось в межах і компетенції, і можливості, все, що від нас залежить, зробити так, щоб ваші заклади не тільки не скорочувалися там чисельність, але і розвивалися. Мені дуже хочеться, щоб ми стремились к більшим процентам содержання на культуру в общем бюджеті області в 2022 році. З праздником вас. Спасибо. Цей день я дуже дякую вам за вашу працю. Вітаю вас в цей день. І хочу побажати міцного здоров'я, добробуту, невичерпної енергії. Наш Таврійський край багатий на таланти по всіх напрямках. І це завжди доводять діячі мистецтв своїми виступами, прекрасними творчими доробками і, найголовніше, талантами. Культура кожним роком розвивається все більше і більше, незважаючи на всі перешкоди, які стоять на її шляху. Наші люди дуже творчі. Культура у них у серці. Вони при любих умовах, вони працюють, вони отримують насолоду від своєї праці, і вони дарують цю свою творчість, цю насолоду дарують кожному мешканцю нашого краю. Я хочу побажати всім міцного здоров'я, надії на те, що у нас все буде добре. Я хочу побажати нашим працівникам культури та учасникам наших аматорських колективів, щоб вони отримували задоволення від життя, від творчості, дарували цю радість людям, які потребують їхньої творчості. Бажаю, щоб ми надавали всім якісні культурні послуги, створювали нові центри культурного дозвілля, щоб у нас все було добре. Я впевнений, що так воно і буде. Зі святом всіх! На нашому телеканалі велика увага приділяється сфері культури. Так, перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», який організовує телеканал «Твій плюс» вже 8 років, став центром культури. Він об'єднав не лише талановитих дітей, а й відомих, заслужених і народних артистів України, композиторів, директорів і викладачів музичних шкіл та шкіл мистецтв. Спасибо телеканалу «Твой плюс» за такой прекрасный фестиваль. Спасибо всім людям, которые его поддерживают. Будьте здорові, щасливі, всього самого лучшого. Щиро дякую телеканалу «Твой плюс» за підтримку української культури і за підтримку української пісні. Ваша Алла Кудлаєва. Я вдячний вам і вашому телеканалу «Твій плюс» за те, що ви підтримуєте, любите, шануєте українську пісню українських виконавців, композиторів, поетів. Велика вам шана, велика вам вдячність. Ваш Павло Зібров. Телефестиваль «Таврійська зірка» допомагає дітям рухатися назустріч своєї мрії. Талановитих дітей на Херсонщині дуже багато. Викладачі їх не лише навчають, а по-справжньому віддають частку серця і таланту. Там, де дорослі приділяють багато уваги дітям, їх розвитку, і роблять все для того, діти
талант дітей викристалізовується, і вони дуже нас радують.